Щоб гріх не засліпляв народ, щоб тернина не росла. Бог мир дає, знімає угнетіння по всіх кінцях землі, по всіх кінцях землі. Не давайте злом за зло, любіть своїх ворогів. Ворог голодний, накорми його, спранений, напої його. Роблячи так, згортай гаряче вугілля на свою голову. Ті, що надіються на Господа Бога, підіймуть крилля, як орли. Ідуть і не змучаться, своїми словами. Шалом. З престолу виходило море скляне без кристалів. Це престолу було 4 тварин, повничі спереду і ззаду. Перша тварина як лев, друга як теля, третя мала обличчя людини, четверта була як летючий орел. Кожна з тварин мала 6 крил довкола нього, повних очей всередині. Немає спокою ніде, не чекають. Свят, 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 Господи Бог завжди, які будуть і які мають прийти. Я вам просто дякую, слава честь, тому хто сидить на престолі, живе віки вічні, припаде 420 старців перед престолом. Гнець тому, хто живе віки вічні, спається в вінці перед престолом, кажучи, «Достоїн, Господи Боже, прийняти славу, честь, силу, ти все своє полі, ти все було є створене». Залізна труба біля Руші. Єремія, 1 глава, 18 вірш. А тут залізні споруди хтось поробив. Літвінія Неци. Мен побудував замок Люберта, а тут теж от Марк Хейер, Літвінія True Generation. Якщо він єврей, от Лоя, шалом. Може аналогічно по цьому петляну, що було в нас во дворі. Шалом.